Ще на один рекорд замахнулася 64-річна американська плавчиня Даяна Наяд. Вона почала дводенний марафон у центрі Нью-Йорка. Жінка збирається плавати в цьому басейні без зупину 48 годин поспіль. Даяна вже прославилася вересневим запливом із Куби до Штатів. Вона перша спортсменка в історії, яка подолала Флоридський пролив без захисної клітки від акул. Без відпочинку пливла 53 години поспіль. Тоді її метою було самоствердження, тепер благодійність. Зібрані за час марафону кошти вона відправить жертвам урагану Сенді. Торік він завдав шкоди на східному узбережжі США. Сотні американців досі живуть у тимчасових помешканнях. Вже за перші кілька годин запливу організатори зібрали 40 тисяч доларів.